Безвіз у Дніпрі. Масштабний музичний фестиваль із такою назвою відбудеться на початку серпня. Ім'я фестивалю дали не випадково. У планах запросити відомих виконавців з різних куточків світу. Хедлайнери поки що невідомі, з ними обговорюють умови співпраці. Але з кожним підписанням контракту вартість квитків на фестиваль зростатиме. Початкова ціна – 500 гривень за 3 дні. Продаж квитків стартує протягом тижня. Уся інформація на сторінках «Безвіз» у соціальних мережах. Розпорядниками заходу стали організатори фестивалів «Джаз на Дніпрі» та «Файне місто». «Безвіз» пройде у форматі Open Air на Монастирському острові. Там розгорнуть кемпінг, розрахований на 1500 наметів. Територію оснастять камерами збереження, пунктом зарядки гаджетів, а також зонами для розведення багать. Одне місце у кемпінгу коштуватиме 200 гривень. Ми ведемо переговори з посольствами Германії, Ізраїля, Аргентини, Арменії, Естонії, Латвії і інших. Вот. Тому що фестиваль у нас буде націлен на знайомство з культурою інших країн. Тобто це буде і їжа, напитки, культура і традиції. У нас буде 3 сцени. На 2 главных сценах будут украинские и зарубежные музыканты, 3-я будет работать круглосуточно. Днем там будет лаунж, вечером будут дискотеки до утра. Также мы будем делать очень много интересных локаций для отдыха, например, бары в воде, которые еще никто не придумал из организаторов фестиваля, потому что у них не было такой чудесной локации, как у нас.